На залізничному вокзалі у Білій Церкві трагічно загинув підліток внаслідок ураження електрострумом. 16 червня троє неповнолітніх поверталось з залізничного селища до свого мікрорайону. Проходячи повз вокзал, двоє з них вирішили скоротити шлях та перелізти через вантажні вагони. Подружка, яка скористалась наземним переходом, вигукувала, що це небезпечно. Але 14-річний Ілля, незважаючи на попередження, заліз на вагон. Друг схопив його за ногу, намагаючись відмовити від такого вчинку. Та він його відштовхнув та поліз далі. За секунду відбувся спалах. Одного з хлопців відкинуло на землю, та він відчув опік на шиї, а іншого смертельно вразило електрострумом. Приїхавши на місце, медики констатували смерть.